Крутило та кидало із дороги. Одне із найнебезпечніших перехрест Києва знову у центрі уваги. В аварії на проспекті Вернадського постраждало двоє людей. Катерина Колухан вчергове приїхала на зачароване місце та переконалась, водії весь час припускаються однієї помилки. Перехрестя бульвару Академіка Вернадського та вулиці Краснова у столиці. Джедаї вже не раз фіксували автопригоди на цьому місці. Цього разу на дорозі не розминулися два легковики. Сильний удар в праву сторону, мене пару разів крануло, викинуло. Дивіться, який удар, ви представляєте? Хонда їхала другорядною дорогою і не пропустила Ланос, що їхав по головній. Удар прийшовся Део в правий бік, а Сівік розкрутило на дорозі. Він говорить, я думаю, що в мене головне, що я повинен був його пропустити. Ви можете орієнтуватися на його показання. Безусловно, не замітив знак. Обидва водії в цій ДТП, на щастя, не постраждали. Утім, травмувалися два пасажири «Ланосу». Їх забрали до лікарні. Ну, зараз я телефонував, роблять знімки, роблять УЗІ.